Минула ніч на Рівненщині пройшла спокійно. Північні кордони з Республікою Білорусь не порушено. Попри сім повітряних тривог, наша область не зазнала ворожих атак. В Рівненській військовій адміністрації нагадують, під час воєнного стану не оголошується жодних навчальних тривог, а те, що жодна із них, на щастя, не закінчилась бомбардуванням – результат відмінної роботи Збройних сил України. Розслаблятись точно не потрібно. Нагадаю, що кожен сигнал авіаційної тривоги – це не навчання, це реальні загрозливі ситуації. І те, що ми маємо спокійну ситуацію в області і ні одна тривога не закінчується з бомбардуванням – це відмінна робота наших Збройних сил України. За це ми їм щиро дякуємо і пишаємося ними.